Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ 18. Несподівані Ігор, Валька та інші. Голоси були хлоп'ячі і дівчачі, бадьорі піонерські голоси. Здавалося, що плавнями просто по воді й болоту крокує через очерети веселий загін. Ми здивовано перезирнулися. Що таке? Потім рвонулися й побігли на берег, туди, звідки видно було плесо. Але нічого не побачили, заважав очерет. Ми швидко видряпалися на стару вербу, під якою стояв курінь. Це було найвище дерево на острові, і тоді побачили зі стружки на плесо випливали наче лебіді білі човни. У човнах сиділи піонери у білих майках, у білих панамках з червоними галстуками. У першому човні стояв на весь зріст, стрункий високий юнак, у білих штанях без майки, але теж з червоним піонерським галстуком. То був, мабуть, вожатий. під бронзовою шкірою його випиналися могутні мускули. Здавалося, цей юнак зійшов просто з фізкультурного плаката, готуйся на значок ГПО». Та от пісня скінчилася, і вожатий вигукнув Друзі, пропоную на цьому острові зробити зупинку. Як ви вважаєте, товаришу штурман? схилився він до маленького, велицюватого хлопця з насупленими бровами, що сидів на кормі. Тільки так, дуже серйозно відповів хлопець, всі чомусь засміялися. Тоді держіть курс на острів, штурмане, у тон йому сказав вожатий. Тільки так, повторив хлопець, і знову всі засміялися. Але на хлопця це не справило ніякого враження, він і бровою не повів. Один за одним човни пристали до берега, і враз острів ніби перетворився на піонерський табір. Сміх, крики, біганина. Хтось бив м'яча, хтось уже хлюпався в воді, хтось ловив сачком метеликів. Серед піонерів ми побачили кількох васюківських юнатів, але вони були не з нашого кутка, ми їх знали погано. Ми сиділи на дереві, не знаючи, що нам робити, чи показуватись, чи ні. Та довго вагатися нам не довелося. Якась висока цибата дівчинка натрапила на курінь і вигукнула О, дивіться, тут хтось живе. Всі збіглися до неї, підійшов і вожатий. смаглявий пруткий хлопчина з фотоапаратом через плече, шмигнув у курінь і одразу ж вискочив, тримаючи в руках електричний ліхтарик. Ліхтарик, пояснив він, механічний, з динамкою, дає струм лише тоді, коли натискати на цю ручку, і почав чвиркати, показуючи. Кукурузо неспокійно засовувався на гілці. Цибата дівчина теж шмигнула в курінь і потягла звідти рушницю. Погляньте, справжня мисливська! Ой, обережно, вона, може, заряджена, ще стрельне, зойкнула котрась з дівчат. Тут кукурузо вже не витримав. Ану, не займай! Всі враз підняли голови. Ховатися більше було нічого. Ми злізли з дерева і одразу нас оточили піонери. Хто ви? Що ви тут робите? Це ваш курінь? І рушниця ваша. Ви мисливці, ви тут живете? Я розгублено подивився на кукурузу, він похнюпився і мовчав. Та вони, мабуть, просто рибалять тут, це наші, з Васюківки, сказала Васюківська юнатка, здається, з восьмого класу. Або з дому втекли, підкинула друга. Ми про неї тільки знали, що вона вредна і дочка колгостного бухгалтера. Або в індійців грають, як маленькі дикуни Сетона Томпсона, пам'ятаєте? втрутилась цибата. Або в Робінзонів, правда ж? сказав вожатий. Я зовсім безпорадно глянув на кукурузо. Мій друг густо, густо почервонів і раптом сказав Ні в що ми не граємо, у нас тут діло одне. А ви хто такі? А ми з Києва, юнати ми. зацокотіла гостроносенька дівчинка в окулярах. Приїхали сьогодні, перебила її цибата, от Валько, не перебивай, дай я скажу. вигукнула гостроносенька і знов зацокотіла. Сьогодні ми приїхали. Приїхали сьогодні. Да, почули, що вас глобулу водять, і от приїхали. Наш керівник, професор Дудка, говорить, що ви знаєте професора Дудку. О, це знаменитість, світова знаменитість. Говорить, що ваш глобулус це надзвичайно. Надзвичайно. Вони приїдуть завтра. І професор, і кореспондент газети Зірка. А ми сьогодні приїхали. Професор і кореспондент теж сьогодні приїхали б. Але в професора сьогодні термінова вчена рада в академії несподівана. А в нас уже квитки були. От ми й приїхали. А ваші не хочуть нам показувати глобулус без професора. Кажуть завтра. Ну, ми розуміємо, люди стільки старалися, їм хочеться, щоб урочисто. Ми розуміємо. А у вас яке діло? Яке? А? Кукурузу набурмосився. Діло та й усе. Секрет, так, секрет? не вгавала гостроносенька. От іще, Оксана. Причепились, як сльота до плота, вигукнула цибата валька. Раз не говорять, значить, секрет. Ну, гаразд, не кажіть, не кажіть, хай буде секрет, погодилась гостроносенька Оксана. То ми вам, мабуть, заважатимемо тут? спитав вжатий. Ні, аж до вечора, можете бути», – милистово дозволив кукурузо. Та ні, мене якусь годинку. Просто хотілося скупатися і поснідати на свіжому повітрі біля вогнища. Дівчатка з самого Києва про це мріють. Он Оксана ніколи в житті не снідала біля вогнища, усміхнувся вожатий. Вона й живої корови ніколи не бачила, тільки на картинці підморгнув вожатому хлопчина з фотоапаратом. Ти дуже багато бачив. О зараз як дам, кинулась на нього Оксана. Брек, бі закінчено, перемогла Оксана, вигукнув важатий. А тепер за діло виймайте харчі. Розкладай вогнище. Тільки так. Авторитетно підтвердив маленький штурман, піонери одразу заголосували і побігли до човнів. Ти, Ігоре, займись вогнищем, сказав вважатий хлопчині з фотоапаратом, ти в нас майстер. Ходімо, я покажу де хмис, по хазяйськи запропонував кукурузу, і ми втрьох пішли в глиб острова. Йшли, і, і, як це завжди буває на початку знайомства, ніяково мовчали, не знали, про що говорити. І раптом Ігор, не розтуляючи рота, ми це добре бачили, голосно чи то бевкнув, чи то гавкнув, і враз десь всередині в нього заграла музика. Справжня музика, джаз. І потім щось заспівало жіночим голосом, по не нашому. Ми стали й вирячились на Ігоря, мов барани. Що за таке? Він засміявся і пересунув за спини наперед те, що ми весь час вважали за фотоапарат. Приймач на транзисторах, на півпровідниках. Це я тільки у футлярі від фотоапарата його змонтував, бо іншого корпусу не було. Та й зручно, через плече носити можна. Он воно що? Так це транзисторний радіоприймач. Такий, як у діда Салимона, як ми зразу не догадались. Гарна штука, опам'ятавшись, поблажливо сказав кукурузо. Скільки дав? Що дав? Заплатив, скільки? Ні, скільки. сам зробив. Що, що? кукурузо скривився і приклав долоню до вуха, наче не дочув, я хихикнув. Сам кажу, зробив, серйозно повторив Ігор. Ага, криво посміхнувся кукурузо. Ну да, я ж питаю, скільки дав? У нас у сільмазі турист продається 35 карбованців, красивий, під перламутр. Ну а цей, звичайно, гіршенький. От дивак, не вірить. Ну, як хочеш, з кущів вийшов важатий. Про що це ви, хлопці, сперечаєтесь? Та нічого, просто так махнув, був рукою кукурузу, але потім, глянувши знизу на вожатого, раптом їх спитав: дядю, а у вас всі піонери отакі гочі, тільки цей? А що таке? Та нічого, просто він каже, що оцей приймач сам зробив. Може, та худенька автомобіль справжній сама зробила, а отой штурман тільки так у космос літав. Щодо космосу та автомобіля не скажу, а от приймач він дійсно сам зробив, це точно. Він у нас молодець, у радіогуртку вже третій рік, академіком буде. Вожатий говорив серйозно, без всяких жартів. Не вірити йому було неможливо. Кукурузу одразу скис. Насмішкуваті вогники в очах погасли, куточки губ. Опустилися. Я теж був здивований. Мені чомусь завжди здавалося, що всі оті розумненькі зразкові школярі, які майструють діючі моделі атомних криголамів та літаків, обов'язково повинні бути херляві, заморені в окулярах і обов'язково дивакуваті. А тут перед нами стояв нормальний кірпатенький хлопчина, мускулистий, засмаглий, по всьому, видно, фізкультурник, якось більше уявлявся він на спортивному майданчику серед галасливої ватаги розхристаних хлопців, ніж заглиблений у переплутані тельбухи якогось чудернацького радіоприймача. Ми мовчали, розгублені і спантеличені, Важатий пильно подивився на нас і удавано, сердито сказав Що ж ви, братці, розпатякались тут, а хмизу не несете? Люди ж голодні, а ну давайте швидше. Це зразу вивело нас з заціпеніння. Ми кинулись поспіхом, навіть надто вже поспіхом, збирати хмиз, і через хвилину вже тягли на галявину величезні оберемки, особливо старався кукурузо. Він тяг такий оберемище, що я боявся, щоб у нього пуп не розв'язався. Цибата дівчинка валька, побачивши захоплено, сказала: Ого. го І я не знаю, від чого більше був такий червоний кукурузо, чи від напруження, чи від отого «Ого-го!» Він взагалі чогось дуже часто поглядав на оту вальку, найшов на кого дивитися. страшило якесь. Лупати, цибати, витрішкувати. Тю гірше за гребенючку в сто разів. Всі стояли на галявині кружка і дивились, як ловко розпалював Ігор вогнище. Диви, міський, я вміє. Незабаром серед галявини вже лизало небо, вогненними язиками велике багаття. Ну, а чия черга сьогодні куховарити? запитав важатий. Сашкова. радісно вигукнула цибата. Сашкова, Сашкова, правильно. загукали звідусіль, і всі подивилися на штурмана. Твоя? спитав важатий. Тільки так, сказав той. Значить, нам сьогодні везе, усміхнувся важатий. Везе, везе, юшку, Сашенько, обов'язково юшку, юшку. Злилися в одно десятки вигуків, тільки так. Пер... Тепер, коли всі стояли разом навколо вогнища... Тепер, коли всі стояли разом навколо вогнища, було особливо помітно, що Сашко дуже маленький на зріст, менший за всіх. Може, тому він і тримався так серйозно і насуплено, щоб здаватися соліднішим. Але що було помітно, що його всі люблять, і якщо сміються з того тільки так, то зовсім не глузливо, а скоріше лагідно. Сашко заходився готувати їжу. Дівчатка допомагали йому, чистили картоплю, рибу, яку дістали з сітки, що була прив'язана до корми одного з човнів, і занурена в воду. Інші піонери розбрелися по острову. Якось так само собою вийшло, що ми опинилися поруч з Ігорем. Ігор сидів на пеньку і стругав ножем паличку. Ми з кукурузом сиділи біля пенька навпочепки, уткнувшися під боріддям коліна і задумливо колупалися в землі. Потім кукурузу кахикнув і, насупивши, щоб приховати ніяковість, сказав хрипло: Дай подивитися, приймач можна. Ігор зразу отклав ножик і паличку, а чого ж, звичайно, будь ласка, він відкрив футляр. Оце настройка, це діапазони, це звук показав дещо крутити. Кукурузу схилився над приймачем, засопів, я й собі носа сунув. Кукурузу одіпхнув мене ліктем, не хукай туди прямо. Запотіє зіпсується, Ігор усміхнувся, та нічого, від цього не зіпсується. Довго кукурузо крутив ручки коліщата, і ми мовчки затамувавши подих, слухали голоси далеких країн. Да, цінна штука, сказав нарешті кукурузо і додав. Ну, з фізики в тебе, звичайно, п'ятірка. П'ятірка, просто й без хвастощі відповів Ігор. А двійки ти хапав коли-небудь? з надією спитав кукурузо, хоч з поведінки, хоч зі співів або що, чи круглий відмінник. Відмінник, ніби вибачаючись, сказав Ігор. Всі наші юнати відмінники, така умова. Кукурузо тихо зітхнув. У цей час з кущів визирнула валька. Видно, дівчата вже закінчили чистити рибу. Я бачив її, а Ігор, що сидів до неї спиною, ні. Валька тихенько підкралася до нього, і я не встиг навіть рота розкрити, як вона одним рухом зіштовхнула його з пенька. Ігор нічого не підозрював і, звичайно, перекидьки полетів у траву. Дамі завжди треба звільняти місце, сказала Валька, сідаючи на пень. Ігор, встаючи й обтрушуючи, стільки усміхнувся у відповідь. Ми з кукурузом здивовано перезирнулись. Добре діло. Толкового хлопця-фізкультурника, що змайстрував отакенний приймач, цибате страшило пхає собі так, ніби то не хлопець, а якась мебля. І він тільки посміхається. Якби, наприклад, мені зробила таке, скажімо, грибенючка, я б їй так дав, що вона б ногами вкрилася. Та що це з кукурузом? Ану дай мені, нахабно говорить Валька і простягає руку до приймача, якого держить кукурузо. І кукурузо теля спокійнісінько віддає приймач. Тю, дурний. Що то її приймач, чи що? Чого вона розпоряджається? І яка розумна, проте всі ці вигуки, звичайно, беззвучно лунають лише в мені самому, я мовчу. Тож не мій приймач і не в мене його відбирають». Валька почала настроювати приймач по пташиному, схиливши голову набік і дивлячись у небо. Надибала на якусь тягучу мелодію і раптом радісно скрикнула О о! Ми спантеличено глянули на неї. Що таке? Мрійно дивлячись на плесо і уважно слухаючи музику, вона тихо сказала: Лебедине озеро, адажіо. Я скривився, тю задавака. Таке говорить, що й не второпаєш, а кукурузо напустив на себе серйозність і, насупивши брови, каже. Ні, каже, це озеро скоріше не Лебедине, а качине, бо лебеді в нас не водяться, зате качивий, як тої рязки. Валька раптом як зарегоче, ой, держіть мене, ой, не можу! Ой, дивак, я ж не про це озеро, а про музику. Лебедине озеро, балет композитора Чайковського. Якраз оце передають. Кукурузове обличчя наче ошпарили. Вся кров, яка тільки була в його організмі, кинулась в обличчя. Можна подумати, що я не знаю, сердито буркнув він. Прекрасно знаю цей знаменитий балет, а про наше озеро я просто так сказав для інтересу, для сміху. Я одвернувся, не можу я дивитися в очі людині, яка бреше. А кукурузо брехав зараз безсовісно. Нічого він не знав ніякої либедини озера, бо слух у нього препоганий. Співати він міг тільки зі мною, підтягувати. Мені було досадно на вальку, що вона примусила мого друга так брехати. І взагалі чого припхалася до нас? І раптом, ніби підслухавши мої думки, валька різким рухом вимкнула приймач і сказала: Ви на мене сердитесь, хлопці, так? Що я влізла до вас і пристаю, так? То я зараз піду, ви не сердеся, просто мені хотілося познайомитись з вами. І так це вона просто якось сказала, що мені аж стало ніяково. І ні я, ні кукурузо не знайшли, що відповісти. Валька підвелася, сунула кукурузові в руки приймач і побігла до вогнища. Дивачка якась правда, знизавши плечима, зніяковіло мовив кукурузо. Вона хороший хлопець, несподівано почервонівши, сказав Ігор. У нас з нею всі дружать. А чого ти не включаєш приймач? Ти включай, не соромся. Я недавно поміняв батарейку. Я пильно глянув на нього і зрозумів, що він навмисно міняє тему розмови, що більше про вальку говорити не варто. Я його добре розумів. Мені теж було б неприємно, якби хтось говорив про грибенючку. Я не знаю, скільки ми ще просиділи на березі біля пенька, але незабаром від вогнища почувся голос важатого Ігорю, хлопці, ідіть швидше. Юшка готова. Пішли, сказав Ігор. Я, як ото випив вранці склянку молока, то більше й різки в роті не мав. Був тепер голодний, як арештант, і ця пропозиція мені, звичайно, дуже сподобалася. Думаю, що кукурузу їсти хотів не менше, бо через усі нічні переживання, мабуть, зовсім не снідав. Але несподівано він сказав Ігорю: ти йди, а ми тут посидимо. Ми щойно перед вашим приїздом добре поснідали. Я закліпав на нього очима і роззявив рота, але промовчав. Та не видумуйте, хлопці, ходімте, такої юшки ви зроду не їли, умовляв Ігор. Кукуруза вперто відмовлявся. Я, ковтаючи від голоду слину, змушений був його підтримувати. Нарешті Ігор махнув рукою. Та ну вас, чекайте, я зараз вожатого на вас нашлю. І побіг до вогнища. Але через хвилину замість вожатого прибігла цибата валька, і одразу накинулась на нас. Це що таке? Ану марш їсти юшку. Якби ви мене запрошували, щоб я відмовилась би? я б відмовилась? Якби ви мене запрошували, ану швидше. І на мою радість, кукурузу, який так уперто відмовлявся перед ігорем, тут раптом мить знітився і покірливо поплентався за дівчиною. І знову мені згадалася чомусь гребенючка. Не знаю, чи то може я просто був дуже голодний, чи справді юшка була смачна, але мені здалося, що я такої зроду не їв. А я ж розуміюся на юшці в нас у селі вміли її варити, та й сам я варив не раз. Але ця просто паморики забивала така смачна. Всі прицмокували і хвалили Сашка Штурмана. А він сидів біля казана з ополоником у руках і, як завжди, насупившись, уважно стежив, кому дати додачі. Тепер мені було зрозуміло, чому всі так зраділи, що сьогодні Сашкова черга готувати сніданок. Він у них був визнаний куховар. Незабаром усі понаїдались і порозлягалися на траві навколо вогнища відпочити. Хтось перший замогікав пісню, хтось підтягнув, і пісня виросла, зміцніла і полинула над плесом, аж попригиналися очерети. Реве та стогне дніпро широкий, вітер завива. Як було приємно отак лежати на траві горілиць, дивитися в блакитну безодню неба і співати хором пісню. Здавалося, вся земля весь світ чує її. Вважатий тихенько встав, пішов до шовнів і повернувся з акордеоном. Пісня зазвучала ще дужче, ще злагодженіше. Співали ми години півтори, а то й більше. Яких тільки пісень ми не співали і українських народних, і революційних, і старих комсомольських, і сучасних, і пісні з кінофільмів. Потім ігор сказав: А тепер може хай валька станцює? Зараз буде пендючитися її вмовлятимуть. Подумав я. Але вона сказала без всякого. Будь ласка, можу й станцювати. Тут я помітив, що кукурузо чомусь почервонів і неспокійно засовався на місці. До речі, я ще й раніше, коли співали, помітив, що мій друзяка кукурузяка весь час дивився на вальку. А коли вона випадково зводила на нього очі і їхні погляди зустрічалися, він одразу втуплювався в землю. Український танець козачок оголосив вважати і заграв на акордеоні. Валька почала танцювати, і сталася дивна зміна. Незграбна цибата валька вмить перетворилася в стрімку летючу пташину, кожен рух, якої зливався з музикою, і циби її, оті самі тонкі циби, на яких здавалося, не можна навіть стояти. Ото тут упадеш. Оті циби ледь торкаючись землі, наче весь час були в повітрі, у польоті, стрункі, міцні і пружинисті. Біля мого вуха часто-часто, мов захеканий, мов це він сам танцював, дихав кукурузу. А коли валька скінчила танець і всі зааплодували, він не став аплодувати, а, зустрівшися зі мною поглядом, чомусь нахмурився і одвернувся. Потім Оксана читала вірші Маяковського, добре читала, тільки дуже кричала, мабуть, аж у селі чути було. Загалом вийшов такий собі несподіваний концерт самодіяльності, а потім почали купатися. Ігор плавав кролем. Сашко Штурман брасом, та й валька нічого плавала, правда, по дівчачому, задерши голову і отпирхуючись, як кицька, але стрибати в воду з верби ніхто не вмів. І отут мій друг кукурузо показав, що таке васюківські хлопці. Видерся на самісіньку верхівку, розгойдався, як мав на гілці, і, як стрибоне, майже хвилину летів і майже на середину плеса залетів, всі тільки ахнули, а вожатий сказав Молодець. З тебе може вийти хороший спортсмен, тобі треба в секцію по стрибках з трампліна. Молодець. Кукурузо аж зашарівся від задоволення. Мене розібрало, і я схотів довести, що я теж геройський хлопець. Я поплював на руки і собі подряпався на вербу. Але мене спіткала невдача прикра, жахлива невдача. Я зачепився за сучка і розпанахав труси знизу аж до пупа. Навіть резинка лопнула про те, щоб стрибати, не могло бути й мови. Я б загубив труси по дорозі. Придержуючи своє нещастя однією рукою і мало не плачучи від сорому, я безславно спустився вниз. Але ніхто не став кипкувати з мене. Нічого буває. З кожним може таке трапитись. Заспокоювали мене всі. Я тільки екав і досадливо махав вільною рукою. Дівчатка запропонувала мені, що зашиють труси. Я категорію горично відмовився сидіти без трусів, поки дівчатка зашиватимуть, краще втопитися. Я взяв у них голку та нитки і поліз у курінь зашивати свою ганьбу. Там, у напівтемряві, довго й невміло штрикав голкою, наколюючи собі пальці і ковтаючи сльози сорому. Несподівано погляд мій упав на книжку, що лежала в кутку куреня, прикрита листям. Я зацікавився, потяг її. То була граматика. Я спершу здивувався, але потім згадав, що кукурузо ж узяв її, щоб замилити дідові очі. У граматику був закладений зошит. Я розгорнув той зошит, хай простить, мій друзяка, мою цікавість на першій сторінці починався щоденник Робінзона кукурузо. Що там таке, ви вже знаєте, пригоди і неприємності першого дня. А що далі? Зацікавився я? Перегорнув сторінку і витріщив очі. Далі йшли вправи. Майже зошита було списано вправами з граматики, і на дієслово, і на іменник, і на прикметник вправи були написані олівцем, так само, як і щоденник. Сумніву не було. Все це писалося вже тут, на острові. Так он воно що? Робінзон Кукурузо, який збирався прожити на безлюдному острові 28 років, два місяці і 19 днів, готувався до осінньої переекзаменовки. Ах ти ж, Хетрун! Ах ти, ужака, твоя гордість, твоя шалена гордість за водіяки і отамана не дозволила тобі признатися, що ти ретельно готуєшся до переекзаменовки, і ти втік од людських очей на острів і там зубрячиш граматику. Тепер зрозуміло, чому ти саме так назвав свій острів. Ну, стривай, ну пожди, я тобі. А втім, що стривай, що пожди? Хіба я скажу йому щонебудь? Хіба я хочу, щоб він провалився, щоб він залишився на другий рік? Та ні. Звичайно ж, ні, і я нічого йому не скажу ні слова, ні півслова. Хай думає, що я ні про що не догадуюсь. Хай думає. Я швиденько поклав зошит і граматику на місце і притрусив листям, ніби й не чіпав. Від цього відкриття мені одразу стало легко і весело, немов після дощу сонце засвітило. Про сором свій я й думати забув. Бадьоро зашив я труси і зовсім іншою людиною вискочив з куреня. Всі помітили зміну в моєму настрої, і тепер сміливо почали посміхатися. А кукурузо сказав велике діло труси. Без трусів нема людини, а в трусах є людина. Ще й посміхається і хихикнув, блимнувши на Вальку. Йому хотілося бути дотепним сьогодні, і хоч дурний був його дотип, я не образився. Несподівано з плеса залунало. О, он веде! До острова підпливав ще один човен. У човні сидів Гришка Бардадим і кілька наших хлопців-юнатів. Майже годину вас шукаємо, сказав вважатиму бардадим, вилазячи на берег. Нас Фарадеєвич прислав. Запрошує вас до себе. Хоче показати свої нові сорти овочів і фруктів та почастувати. Ой, нащо ж я так наїлася, розпачливо скрикнула Оксана. Всі засміялись. Нічого, поки доїдемо, утруситься, заспокоїв її вожатий. Ну що ж, друзі, збираємося. щинилася метушня. О, а ви що тут робите, босяки? здивовано вигукнув бардадим, помітивши нас. У них діло секретне, таємниче сказала Оксана. Що? скривився бардадим. Яке діло? У цих, о... у цих ожевжиків? Брешуть вони. Це ж відомі на все село басяки. Мабуть, щось уже вигадали, якусь капость, крім капостей, ніяких у них ділов не буває. Ніхто навіть не засміявся, мабуть, усі відчули незручність і мовчали. Ми стояли червоні, мов два помідори. Ми ладні були крізь землю провалитися. Ех, якби ми були такі здорові, як ти, ми б тобі показали. Ділов, ділов, Говорити спершу навчись. І нічого вони не босяки, а хороші хлопці. вигукнула раптом Валька. Правильно, підхопив Ігор. Хороші, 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 заверещала Оксана. Тільки так, вигукнув Сашко Штурман. Ну, хай, хай, замахав руками бардадим. Ви наші гості, не будемо сваритися. Поїхали швидше. Фарадеєвич давно чекає. Нас оточили Ігор, Валька, Сашко Штурман та інші піонери. залунали вигуки. Прощавайте, до побачення, бувайте здорові. Ми всім по черзі потиснули руки, і тут Валька, простягаючи руку кукурузові, сказала: Шкода, що ми не дізнаємось, як закінчилося ваше секретне діло. Вона сказала це щирим жалем, і я помітив, як знову почервонів кукурузу. і раптом в очах у Вальки спалахнули вогники. А знаєте що? А ви напишіть нам, я вам залишу адресу, а ви напишіть добре? Напишіть, звичайно, хай напишуть обов'язково. Напишіть, напишіть, залунало звідусіль. Тільки так, відрубав Сашко штурман, а Валька вже писала на якомусь папірці адресу. На, сказала вона, простягаючи папірець кукурузові, тільки гляди не загуби. Кукурузо нічого не сказав, мовчки сунув папірець за пазуху. Вони сіли в човни. «Заспіваємо їм на прощання пісню, вигукнула Валька. Заводь Сашко. І вони заспівали. Ми довго стояли на березі, їх давно вже не було видно, а пісня ще лунала з за очеретів і розлягалася на всі плавні. А потім кукурузо лежав у траві на галявині і мовчки дивився в небо. Я теж лежав і дивився. Небо це така штука, що дивитися в нього можна годинами, дивитися і думати. Я не знаю, про що думав кукурузо, але я зовсім не здивувався, коли він раптом зітхнув і сказав: Да, зараз техніка, воно не те, що. А взагалі, звичайно, кажуть, в такому гудзику приймач у портсигарі, телевізор, а фотоапарат, так той взагалі під нігодь сховати можна. Що ж ти хочеш? На транзисторах, на півпровідниках, сказав я і почервонів. Убийте мене, щоб я хоч приблизно знав, що таке оті транзистори і напівпровідники. Та й кукурузу, звичайно, теж. Нічого ми не знали, нічогісінько. А Ігор знав. Звичайно, знав. Раз сам робив приймачі на тих транзисторах. Кукурузу зітхнув і раптом мрійно промовив: А здорово було б зробити щось таке на транзисторах. Інтересне і незвичайне, наприклад, керування коровою на відстані по радіо, між рогами натягнена антена, у вухо вставлений маленький приймач на транзисторах, звичайно. Пасти таку радіокорову одна насолода. Сидиш собі десь за три кілометри на баштані в діда Силимона, уминаєш кавуна присолодкого, я найдужче, от у середину, ото червоного вовка в кавунові люблю. Отож сидиш, хрумкаєш кавуна, потім глянув у кишеньковий телевізор. Бачиш, твоя манька у шкоді, в колгоспному просі, натискаєш кнопкою Манько, ну верни проклятуща! А-ля-ля-ля-ля! І манька, як ніби їх хто пужалному пиріжчив, назад. А ти знову сидиш і наминаєш Кавуна. Красота, скажи ще пак, якби таке зробить, то взагалі кажу я. Та враз кукурузу стрепенувся. Не вмів він довго сумувати і роздумувати він був людиною дії. Ну, гаразд, про це потім. А тепер давай подумаємо, як ми будемо книша вночі затримувати. Що? Затримувати? Як же його затримаєш? Він же нас потопить, як кошенят, потопить, а рушниця на що? Ти що думаєш, для такого діла обов'язково треба людей та дрючча? Рушниця це, брат, не жарт, це зброя. Бац, і будь здоров. Ти що, думаєш у нього стріляти? зі страхом спитав я. От тобі зразу стріляти. Не стріляти, але якщо взагалі рушниці будь-хто злякається. «А вже ж!» – погодився я. Тільки як же ж я вночі, а дома? Тобі добре, ти на безлюдному острові, тобі питаться ні в кого, а я. То от просись, подумаєш, щось вигадай. Що, ну що на рибалку йдеш або що? Я й так на рибалці зараз. Та що ти маленький, тут таке діло, можна сказати, державне, а він. Ну добре, щось придумаю, тільки тоді мені треба зараз додому їхать. Їдь, а я що? Я сів у човен. Обличчя в кукурузу було сумне й похмуре. Видно, йому дуже не хотілося залишатись самому на острові. Він ходив по коліна в воді навколо човна і обмацував борти, бурмочучи: От тут треба було б зашпаклювати, а тут підсмолити, цю дошку взагалі замінити. Йому хотілося ще щось сказати. Він почухав за вухом, шморгнув носом і нарешті сказав: Ти знаєш, ти привіз мені з киглика хоч одного. Захотілося, як перед смертю, а то все риба та риба. Всохлі тверді, як дрова. Вони скиглять, коли вгризаєшся в них зубами. Один скиглик можна їсти цілий день. Може, за це ми її любили? Добре, привезу, а як же? сказав я і відштовхнувся від берега. Слава Україні! Радіо без цензури для людей з Україною в серці.